Російські окупаційні війська продовжують порушувати режим тиші в зоні АТО. 48 разів ворог відкривав вогонь по позиціях наших захисників. Найбільше – 23 випадки застосування зброї противником зафіксовано на Донецькому напрямку. 150 мін забороненого калібру випущено по позиціях Авдіївської промзони, Зайцевого та Майорського, де ворог також активно застосовував гранатомети та кулемети великого калібру. Під мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь потрапили позиції у Новгородському та Кіровому. Неспокійно було у Новотроїцькому та Нижньому Лозовому. Поблизу Луганського, Верхньоторецького та Новгородського ворожий вогонь вівся з БМП. На початку минулої доби у Новоселівці, що на Маріупольському напрямку, супротивник відкривав вогонь з важкої артилерії калібру 122 мм. По укріпленнях Таромчуку, Таликівці, Красногорівці та Водяному ворог вів щільний вогонь із заборонених мінометів калібру 120 та 82 мм. Захисників Мар'їнки провокував кулеметним вогнем, а у Красногорівці та Широкиному застосував бронетехніку. У Новотроїцькому до того ж активізувався снайпер. У Богданівці минулого ранку відбулось бойове зіткнення. Дві озброєні особи зі сторони Петрівського підібрались до нашого опорного пункту на відстань до 200 метрів. По ним було відкрито вогонь зі стрілецької зброї. Для прикриття ДРГ іншою групою противника було застосовано вогонь з підствольних гранатометів. Збройна суперечка тривала 20 хвилин, після чого ворог відступив. На Луганському напрямку по позиціях у Новоолександрівці, Жовтому та Золотому противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. У Станиці Луганській до того ж застосовував міномети калібру 120 мм. У Старому Айдарі та Катеринівці відкривався вогонь зі стрілецької зброї. У Жовтому знов проявив себе снайпер.